У нас на зв'язку зараз зі студією Геннадій Максак, голова Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Геннадію, доброго дня. Вітаю вас. Ми говоримо про те, що перекидаються нове важке озброєння на територію України з боку Росії. І також є інформація про те, що є ідея давати зброю представникам місії ОБСЄ, які там працюють. Прокоментуйте, будь ласка, останнє, що ви можете сказати? Потрібно це робити чи ні? Насправді, це потрібно робити, але мова йде про те, які види озброєння і які функції будуть у цій місії ОБСЄ, про яку ми наразі говоримо. Тому що наразі ми бачимо, що і різні підходи, які висловлюються з української точки зору, з українського боку, і те, що говорить, наприклад, Кремль. Якщо ви послухаєте президента України, він говорить про те, що це має бути окрема місія, яка буде мати тяжке озброєння. А Кремль говорить, що це може бути лише там стрілецька зброя і територія, лише, скажімо, це лінія дотику, лінія контакту. Тому тут треба дивитися, якщо це буде дійсно так, як хоче Кремль, то толку або великої користі для України і для наближення миру не буде. Пане Геннадію, доброго дня. Дивіться, є дивовижний момент довкола так званої поліцейської місії ОБСЄ. Перше, вона полягає в тому, що, наприклад, от Німеччина устами МЗС сказала, що ми такого взагалі не розглядали. Тобто починається розброд і шатання. Друге, фактор спонсорської діяльності і вплив на ОБСЄ країни-агресора Російської Федерації є незаперечно високим. Третє, поліцейська місія ОБСЄ – це хлопчики з пістолетами і пістиками. А навпроти них буде стояти там російська система залпового вогню. Для чого цей інформаційний шум, на вашу думку? Ну, тут ми бачимо, що дійсно грається з двох сторін. Якщо говорити про Україну, то та проблематика і той мандат, який для місії передбачає українська сторона, він мав бути ґрунтовий. Тому що йдемо про те, що спочатку безпека, тобто відведення військ, контроль лінії контакту, а також контроль кордону, уже потім йдемо говоримо про вибори. І в такому контексті, дійсно, якщо б на це погодилась би і Росія, але я думаю, що на це вона не погодиться, то це був би певний крок вперед. Насправді ж, в такому форматі, який пропонується наразі, який дійсно зараз не зрозуміли ані Німеччині, тому що це не відпадає під ці знайомі формати місії, які вже були, вона буде менш доречна, і дійсно це, скоріше, є така дипломатична гра, яка є окремим, ще, скажімо так, напрямком, вектором щодо того, що відбувається на Донбасі і, можливо, знову ж таки, відтягування або показання те, що наразі безпекова ситуація неможлива для того, щоб проводити інші дії. Скажімо так. Пане Геннадію, одне коротеньке питання ще, чисто практичне. Чи погодяться на це самі представники місії ОБСЄ? Адже поки вони у блакитному одязі з білими нашивками, без зброї в них не стріляють. Вони незалежні арбітри, так би мовити. А якщо вони зі зброєю? Я думаю, що тут більше навіть не до самих співробітників ОБСЄ річ, тому що вони виконають певні функції і мандат, який їм передписаний, скажімо, членами цієї організації, цієї ініціативи. Це буде залежати від тих країн, які беруть участь в ОБСЄ, і від того, чи проголосують вони, чи не проголосують вони, щоб така ситуація або такий формат був. Звичайно, для безпеки цих людей наразі в цьому форматі він не є, скажімо так, в плюс, тому що дійсно, як вже відмітив один з ведучих, що наразі з пістолетами проти гаубиць і іншої техніки багато не вирішиш. Тому це має бути комплексний підхід. Якщо дійсно приймається таке рішення про те, що має бути така місія, то першим пунктом має бути, знову ж таки, відведення військ і контроль тих пунктів, які вважаються найбільш важливим з точки зору безпеки. Це контроль лінії, контроль відведення зброї і контроль цих місць, де вони зберігаються, а також контроль кордону. Лише після цього можна говорити про те, що місія може спостерігати більш-менш спокійно уже ж з пістолетом або без. Пане Геннадію, спасибі. Геннадій Максак, голова Ради зовнішньої політики «Українська призма».